Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. А я не втомлююсь повторювати, що найбільш почесні гості – це ті люди, які воюють в силах оборони України. Думаю, це очевидно. А сьогодні у нас ще і дуже, ну, я би сказав, екзотично цікавий гість. Тому що це не просто людина, яка воює в силах оборони, а воює в дуже цікавому підрозділі, про який, я думаю, багато з вас хто чув, але мало хто бачив їх представників вживу. От зараз побачите, друзі, це представники Сибірського батальйону з сил оборони, там не буду казати, до якої структури і до куди воно відноситься, в сил оборони України. Ну і, власне кажучи, це батальйон, куди входять дуже багато людей, які, власне кажучи, родом або росіяни, або родом з Росії, або мають родичів звідти, тому це дуже цікаво. Ну і наш сьогоднішній гість, ми будемо просто по імені до нього звертатися, його звуть Рустам. Вітаю вас. Вітаю. До речі, ви, якщо треба буде трошки там щось там, це можна трошки на російську, але потім повертайтесь на українську, бо потім у нас Нацрада, що типу тільки на російській мові ж не можна і так далі. Це так просто. Відсотковому відношенню. Ну, 70 на 30. Добре. Норм? Окей, супер, я тоді повільніше. Ну, напевно, перше питання про себе. Розкажіть, будь ласка, із того, що можна, як ви опинились в Україні, як ви опинилися і в Сібаті, і ваш шлях до цього, по секрету, пан Рустам, давно вже в Україні, але він сам, я думаю, про себе все розкаже, що захоче. Народився я в Москві в 79-му році, 26 січня. В родині артистів цирку. Подорожував країною СРСР. Був багато, ну, тобто від Риги до Ашгабату. Тобто отак. Географія така. Long story short, в 13-му році після участі в протестах проти Путіна в Росії я вирішив виїхати з Росії. В мене не було закордонного паспорту, і на вибір в мене було небагато, тобто Казахстан або Україна. Я поїхав в Україну, я ще тоді мав якісь надії, якісь мрії повернутися додому. Але... Як Бабченка на Абрамсі? А, ні. Ні, я так розумію, що зараз танки відійдуть в історію з розвідком наших FPV, розвідком дронової технології, вдешевлення малих ракет протитанкових. Тобто протитанкові засоби – це меч. Меч завжди був попереду щита. Тобто меч дуже-дуже скакнув, а танки не встигли. Броня не встигла. Ну то я не знаю, може десантуватися з якогось літака красивого. Ні, я думаю, коли імперія повалиться, тобто воно повалиться 100%, коли імперія повалиться, там буде розлад, розброд, буде хаос і краще б я б зупинився на кордонах України і такого доброго паркана би побудував такого сиров з крокоділом. А ви самі от повернутися, ну то уявімо собі якусь ситуацію. Я не кажу, не дай Бог, щоб там нова Юлія Навальна к власті прийшла чи щось таке. Ну, типу, ну щось там відбувається, якісь події, і от Росія стає типу демократичною державою. Чи було б бажання повернутися туди і все-таки щось порішати? Ну, вже ну і нафіг? Ну я був присутній просто при всьому при цьому. В 92-му році почали знову жити в Москві. Тобто в 92-му році, 93-й чи 92-й, там розстріл парламенту. Да. В мене є знайомий, там, він, правда, вже покійний, він приймав участь в обороні парламенту. І він, коли побачив, що танки розстрілюють парламент, він просто поїхав до мами в Кам'янець. Тобто все. Ну, то для нього, як професійного воїнного, це було зрозуміло. Все. Точка. Я коли побачив, ну, коли в мене там, я приймав участь в Майдані, ну, як піхота революції, тобто, там треба кудись щось йти, там кудись щось колоть, там щось будувати, от, я все це робив, там, їв там цю кашу, і, тобто, ходив там, нікуди офіційно не записувався, бо знаю, де ці списки опиняються. Да, да. Відділ є одразу, чи не є. Ну, якийсь там, ну, є теж, да. Відділ захисту, там, друге управління, по-моєму. Ага. Захисту конституційного строю.
Це те, що у нас ДЗНД називається. Це те, що наш СБУ, яке за дівчатами. Департамент захисту національної держави. Да, це яке за дівчатами в душі приглядає, так, якщо що. Ну, колеги, да, ну. У Бігуса, да? Да. Це вони. Класні ребята. От. Ну, там не підглядають там конкретні репресії. Там можуть без суду за грати кинути. Так. От, і, собственно, я коли, ну, тобто, по-перше, ну, коли почалась стрілянина там така масова, тобто в мене коли не попали, я такий, окей. Повезло. Ну, я тоді ще не думав, що це конкретно росіяни. Але от, коли я побачив захоплення аеропорту в Акмеджиті, в Сімферополі, це... Ну, це 45-й вивод. Це кримська, там, ну, да. Тобто кримська назва Акмеджит. Сімферополі, так. Да. От. Я все зрозумів, для мене там, тобто я старший сержант запасу російської армії, я такий, це війна. Тобто, все ясно. Це буде повномасштабне вторгнення, далі, воно буде тільки нарощуватися. Я одразу побіжав добровольцем в Дніпро-1. Там мені дали дозвіл на роботу, я тут я показав всі свої документи, все, що я знаю. Там, хлопці, давайте я допоможу. Це було все неофіційно, тобто ніяких бумажок, на відміну від сьогоднішнього статусу. Тобто зараз в мене легальні документи. Тобто зараз є закон, який дозволяє служити легально. Ну, слава Богу, прийняли. Не пройшло й 10 років. Люди отримують документи, пільги. Ну, тобто в них усі права і усі обов'язки військовослужбовців України. Головне, що вас хоча б ФСБ не видадуть по запиту, як раніше бувало, до 22-го року, да? Не будемо тикати пальцями. Не будемо тикати пальцем, не хочу. Просто я знаю такі випадки, в мене досі від цього просто кров палає, чесно. Є такі випадки. Ну і я так розумію, от мені, до речі, дуже цікаво. Тобто я так розумію, що от ви з першої секунди знали, що 24 лютого 22-го року все одно буде, рано чи пізно обов'язково буде. Згідно маршалу Шапошнікову, мобілізація – це акт війни. Так. Тобто вони почали мобілізацію, вони отмобілізували на кордонах армію, привели її до військової готовності, воєнна опасність. І, тобто, там тільки дата була. Тобто дата, коли буде. 23-го вони там вирішили перебухати цей праздник свій. А 24-го, как би, почему би і ні? Я чому питаю? Тому що от є дуже багато, от мені дуже цікаво, знову ж таки, ваша точка зору, тому що ви все-таки людина, яка може на Україну, на відміну від там людей, які тут прямо тут виросли, трошечки збоку подивитися. Наскільки, як вам здається, от на те, що росіяни такі широкомасштабно пішли, тобто це було неуникненно, там, що би Україна не робила вже? Чи був якийсь момент, коли все-таки Путін вирішив, ні, треба таки от іменно повністю заходити, не так, як в 14-му, коли їх там нет, ну, вроді як вони є, ну, типу, їх і нет, і бурятські танкісти вроді як є, ну, вроді як їх і нет, ну, от уже як це було 24 лютого. Був якийсь варіант, щоб цього не сталося? Чи це було просто вже без варіантів? Вибори, прізвище президента, похір, все одно б це було. От мені дуже цікаво ваша точка зору. Тобто Російська імперія, це не республіка, це не федерація, це вертикально інтегрована система, це Російська імперія з імператором в голові. Так от, Російська імперія без України не імперія. Захоплення України спроби захоплення України була б предприйняти або так, одним шляхом, або другим шляхом. І обвинувачувати українцям один одного в тому, що Путін напав, не можна взагалі. Тобто, що б ви не робили, він би напав. За якого б президента ви б не проголосували, він би напав. Якщо б Медведчук був, то ж саме було б. Тільки більше лагідно, тобто отак. Там були б як міністр Захарченко, російський громадянин, і там, ну, як і при Януковичі, спробували, але народ не дав.
Тепер давайте трошечки повернемось назад до того, коли ви жили в Росії. І знову ж таки, от буквально, я не знаю, ви, наверное, бачили, наша любима мадам, дружина Навального, яка, значить, вже, ну, тобто, я от мені цікаво, скільки буде продовжувати історія, коли питають, типу, ну, це війна Путіна, це ж, ну, люди просто воюють. Ну, як Юрій Шевчук казав, я не віжу убийц в глазах русского солдата. Ну, звісно, їх там нет, воюють непонятно хто. Ну, ладно, менше з тим, я до чого питаю. От, дуже цікаво, чи з вашої точки зору, чи був шанс якийсь взагалі у російської опозиції, я не знаю, там, кого ви з неї вважаєте, але таки перемогти? Чи це було без варіантів? Чи все програли ще тоді, як ви сказали, в 93-му році, коли розстріляли Білий Дім? Ні. Ну, там була така собі опозиція. Ну, яка вже є, сорян. Я просто, ну, мовою цифр, тобто, самий масовий мітинг проти Путіна, який Болотна площа, 2 лютого 2012 року. Я тоді вірив, що може щось статися. Єдиний раз в житті, чесно скажу. 183 тисячі людей. Так, це було дуже круто. 183 тисячі людей. Відсотково Москва, скільки це в відсотках від населення Москви? Один десь, я думаю. Максимум, може менше. Менше пів, менше, ніж на 0,1%. Так, навіть так. Я просто не знаю, скільки тоді населення Москви було, тому мені складно рахувати. Ну, десь там від 12 до, тобто, уже тоді від 12. Мільйонів. А, ну тоді, понятно. Тобто, ясно. Майдан, скільки народу? Мільйон в 1 грудня вийшов. Ну, там, ну, тобто, типу після того. Після побиття студентів. А, ну, десь після так, побиття студентів, після Михайловського, там Михайловський вдарив на базу, да. Ми всі туди рванули. Ну, і потім, до півмільйона. Потім на вихідні мільйон. Мільйон плюс. Да. Тобто 25% населення столиці вийшло на вулицю. Вийшли, сказали так. Стопе, да. Тобто, ви думаєте, навіть тоді на Болотній шансів не було? Їх стратегія, вона провалилась. Ну, тобто, це повний провал. Якщо ви відвертому ультранасилію чините спротив мирним шляхом, це не працює. Це вас вб'ють, вас зроблять святим великомучеником, і все. Крапка, все, ви програли. Тобто шансів не було, ви думаєте. А в який момент, якщо вже так навіть поширити це питання, в який момент, як вам здається, путінська Росія стала такою, коли вже неможливо було нічого повернути? Це ще, напевно, в якомусь 2002-му, там, 2004-му році, коли вже все стало зрозуміло? Рязанський сахар. Тобто ще прямо тоді, восени 99-го? Рязанський сахар. Угу. Ну, як тільки гексоген, все стало ясно, да? По домам, тобто, все ясно, тобто, ці люди не там, не, ну, тобто, ця команда на людей дивиться на як, ну, на комах, да. На своїх людей, на своїх. Та я розумію. Окей, а от таке питання, враховуючи, що ви представник зараз уже сибірського батальйону, то яке ваше ставлення до, ну, скажімо, те, що ми називаємо словом «хороші русські», чи така от ліберальна російська опозиція, назвемо їх, я не знаю, як просто їх правильно називати, ну, оці ті там Навальні, там, от яких там зараз срач між собою, з яким дуже весело дивитися. Дивлячись на них, зразу зрозуміло, як подохла біла еміграція 100 років тому. Тобто вони там, вони теж усі були імперці. Тобто, ну, якщо Антон Деникін, генерал, знайшов би спільну мову з Незалежною Україною, з Симоном Петлюрою, вони б захопили Москву. Ну, це було неможливо, ви ж розумієте. Ну, неможливо. Потому що єдине неділіме, як же ж. Ну от, імперія – це єдине, що ця псевдоліберальна опозиція розуміє під Росію. Вони не можуть, тобто в них цей їх там особистий успіх, якийсь сімейний, родин там
садок вишневий біля хати, угу. Хрущі над вишнями гудуть. Ага. Ні, ні, велика, велика Росія, от що. Приналежність до чогось такого великого. Великого, страшного. До речі, як ви думаєте, чи буде тоді такий процес, який був з білою якраз еміграцією, яку просто поступово тоді СРСР просто купило, і вони всі почали в основному в більшості працювати на Радянський Союз. Ну, не всі, звісно, але більшість. Що зробили Ілля Яшин, Карамурза і там ще хлопці, які в першій прес-конференції там чи що вони зробили? Ну, сказали, що Росія тут ні при чому, це все плохой Путін виноват. І? А що ще? Відмініть, будь ласка, санкції. А, да. Ну, він же потім вибачився, сказав, що ні, ви неправильно мене поняли, да? Ну, а зараз 60 хвилин топове шоу Карамурза, теж це переформатувати санкції. Ні, не треба переформатувати санкції, треба більше санкцій. Ну, але ж те, що їх відпустили, вони ж все-таки були проти режиму в певному сенсі, раз вони сиділи в тюрячці все-таки. Ну, це більш всього нагадує цей обитаємий острів Стругацьких. Mm-hmm. Тобто вся опозиція – це ті, хто хочуть в цій імперії бути главними. Mm-hmm. І буде краща імперія. Ну, тобто, ми зробимо ліберальну імперію. А красивою, там все буде краще. Там буде, так, да, там буде все, там буде бізнес, не буде таких, ну, тут... Тобто, вместо катувань будуть штраф. Понятно. Ну, просто от, окей, а коли, от, наприклад, я читаю, що зараз ця, як їх ми називаємо, там, ліберальна опозиція, ну, я не знаю, чи вони викупили, чи надовго орендували, я не знаю, чи ви бачили цю, ну, недалеко прямо від, чи прямо в самому Вашингтонському урядовому кварталі будівлю, де вони, значить, відкривають, як вони там назвали, Дом Свободної Росії, як-то так. А, Ходорковський. Вот. Мені цікаво, це спрацює, от, до речі? Тобто, ну, от, власне, те, про що ми зараз говоримо. Ну, по-перше, вони, вони нікому не представляють в Росії. Ну, американці ж ними говорять. Ну, американці роблять, ну, наступають на ті ж граблі, що до того. Хамід Карзай? Ну, а вони думають, а раптом там щось не так, а у нас вже і правительство своє вже імеється, так сказати, оп! Ну, тобто, там на це місце в Кремлі вже стоїть така черга від Уралу, від ФСБшників. Це черга. І, тобто, якщо Путін перестане існувати, нічого не зміниться. Ну, я згоден тільки, з вами. Тільки коли Російська імперія розваліться, тільки тоді, коли усі ці поневолені народи зможуть отримати незалежність, тільки тоді будуть зміни. Коли... Американці їх бачать, ці народи взагалі? Вони розуміють їх взагалі? Їм хочеться вони, знати, що там хтось є? Взагалі, тобто, ну, я бачу, що вони не хочуть в це вникати, тому що для них... Ну, проще з Навальним поговорити, ні, правда? Ні, and winner takes it all. Тобто, ця структура, двопартійна структура виборів, тобто, отак от. Угу. Це плей-офф. Тобто, давайте грайте в свої кроваві ігри, ми будемо домовлятися з, тим, хто виграє. З переможцем. І коли Америка признала Радянський Союз? У 26-му, здається, щось таке. Скільки там років війни? Ну, вже офіційно 4, а по факту так уже всі 7. Угу. Тобто 8, вони дочекались до того, щоб червоні перерізали усіх. Ну, так. Да. Усіх. І з ними домовились? Захопили Бухару, Кокант, заново. Зробили імперію. Тіфліс. Угу. Зробили, ну, тобто, грузинську, радянську. Ну, майже все, окрім Фінляндії і Польщі. А так все захопили майже, да. Ну, і вони програли війну в Польщі, чудо на Віслі. Ну, в тому числі і нашими стараннями українськими. Ну, да ладно. Давайте повернемося. Коротше, я до того вважаю. Ні, я розумію. Тобто, ви вважаєте, що американці в цьому смислі дуже цинічні, тобто, вони не будуть гратися в... Це не цинічність, це прагматизм. Вони дуже прагматичні люди. Вони довго билися за свою свободу. Вони билися і збройно
відстояли собі свободу. Після цього була друга війна за незалежність, яку ніхто не любить згадувати, тому що... Спалили Білий Дім, да? Було таке, було, да. А вони бились. І вони говорять, бійтеся. Ну, да. Бійтеся. От скільки відстоїте, стільки буде у вас свободи. Ну, потім ми там щось вирішимо за вас. Ну, тоді виходить, що по цій логіці, от ці всі Навальні і так далі, це наші не менші вороги. Тобто це ліберал, то там був при владі чекіст, а це ліберал-чекісти, які програли війну, але він від цього чекістами не перестали термін. Бути. Красний термін, ліберал-чекісти. Так вони є ліберал-чекісти, а хто вони? Там подивитися на родичів у них всіх. Тут був дід перший там совнарком, тут на НКВД, то вони ж звідки взялись? Це ж не якісь там графія, це ті самі большевички, тільки просто, ну що-то у них пішло не так, мабуть, чуть-чуть. Тобто вони наші вороги, і для вас теж. На жаль, так. А чому на жаль? На жаль, тому що, ну, тобто, я дуже не люблю записувати людей до ворогів. Угу. Як правило, ці люди роблять це самі. Тобто, вони, їх ніхто, тобто, ніхто їх не штовхав на це. Ну, да. Це їх особистий вибір. Тобто, відмова Україні в суб'єктності, це, ну, це вибір. Да. Ну, тобто... А що б вони хотіли, от як вам здається, то от, умовно, 22-й рік, там, це розведеться, щоб вони всі сіли в Києві, а не там, умовно, в Вашингтоні. І що далі? Щоб Україна стала правильною Росією чи як? От їх мета була на певному етапі от зараз. Що вони хочуть від нас? Щоб ми сказали, да-да-да, ну як, чи що? От, в чому мета цих людей? Ви ж їх краще знаєте, я думаю, на рівні особистого спілкування. Ну, можна російською, пане Рустам, раз ми про таке говоримо. Бо тут важливо, щоб ви думку сформулювали гарно. Діло в тому, що їх, в принципі, устраивають це безконечне сидіння в опозиції. Ах, от так, да. Вот это бесконечное. То есть просто можно. Я состоял просто у Бориса Немцова «Солидарность». И, допустим, Илья Яшин там учеливав молодежку посередок. Просто список работы Ильи Яшина. Кем он работал в жизни? Хороший пытать. Кем он по жизни работал? Что он делал руками? Он ничего никогда не делал. Он нигде не работал. Так может, он революционер настоящий? Ну, там. Борец? Незламний. Тобто він політик. Ну, да. Він політик. Це все його робота. Він тільки може прийти перед камерою щось там. Бу-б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 у. Велика Росія. Все. І вони отримують гранти, вони становяться викладачами якоїсь русофілії в якихось там Гарвардах і так, ну, так, і тому подібне. І це все під соусом великої, величезної русської культури, до якої вони не мають жодного стосунку. Кстати, от жарти жартами, а от я раз уже ми про це заговорили, як тобі здається, вони, тобто ворог, дуже добре знає всіх росіян, які воюють на нашій стороні, там неважливо, в яких структурах? Ну, вони знають яких там ключових персон усіх. Ну, це понятно, само собою. Там, рядові для них нецікаві люди. Вообще не цікаво. Ну, ті, кого можна вбити на полі брані, тобто нема сенсу шукати, вишуковувати щось там. Тобто це занадто складно. А у них нема, до речі, такого бажання, ну, знаєш, от, типу, розіграти таку совєтську кальку, що, типу, от, неовласовці, там, його поймати, і там, значить, от, так. І вселюдно повісить там так, десь. Так, вони ж це заявляють. Ну, так, я ще й питаю, чи нема у них до вас ще більшої цікавості, ніж до просто там звичайного бійця Збройних сил, там, чи будь-якої іншої структури? Так вони ж не знають, ми ж в одному настрої. Ну, я зрозумів. Ну, просто, чи не полюють за вами, умовно кажучи, якось окремо ще? Окремо, ну, у них немає інструментарію, тобто, в них немає агентури. Усіх, от, ну, ти впевнений? Ну, тобто, такого рівня агентури, щоб вбивати людей в Києві, тобто,
Ну, раніше була, до 22-го року ще як була. І бо знищили. Тобто... Ну, так. Да. А тут зараз вон, підпалюють машини, так? Да? Ну, так. Да. І це все якісь там... Мотлах. Це не люди там... Ну, це якісь наркомани чи так. Підлітки якісь дурні, які там за тон в телеграмі. А от, там... Підійти, кого-то вбити, це дуже серйозна справа. Тобто це потрібно підготуватись. Ну, да. Це потрібно, ну, тобто, це потрібно знайти таку людину, яка це хоче зробити, це знетхує з своїм життям. Тому що, ну, я навчена людина, і я сам не ходжу. Тобто, якісь, ну, зайві люди. Ну, все понятно, я зрозумів. Добре, тоді, що можна, враховуючи, що у нас, якби, якщо ви помітили, висить адрес такий дуже цікавий електронної пошти, і це для всіх тих, хто захоче доєднатися до цього дуже цікавого підрозділу, ми там ніяких особливих подробиць розказати не будемо, але от що можна прям публічно розказати, зараз, я думаю, ми пана Рустама спитаємо. Розкажи, будь ласка, про СІБАТ, що можна публічно розказувати? Ну, СІБАТ, він состоїть із людей, які, ну, тобто, різні люди, різні люди, які вони всі поділяють одну ідею, що Російська імперія, ну, Карфагу делендомес. Тобто вона повинна зупинити своє існування. І ти в це віриш досі? От прямо зараз? Ще досі? Я? Звісно. Ну, зараз у нас, м'яко кажучи, не дуже хороша ситуація на фронті. Знаєш, багато хто вже зневірюється. Я теж в це вірю, але багато хто думає, що, типу, якщо навіть у нас невдачі, то Росія, значить, все, стронг, ну, все остальне. Генерал де Голлі поїхав до Лондону і очолив спротив звідти. В нас це не новий Гітлер, це старий Гітлер. Ти думаєш, він Гітлер? Так, я би його не з Гітлером порівнював, скоріше, чесно, ну, кажучи. Він, з ким, ну, би його порівняти? Тобто, це претензія більше з їх ультраправої позиції, типу Гіркіна, там, цих таких людей, да? Тобто, що Володимир Володимирович Путін недостатньо Гітлер. От я би був Гітлер, такий би Гітлер, що всім Гітлер. Ну, тобто, з ким порівнювати? Ну, з ким? З Мао Цзедуном? Ні, я би його порівнював з кимось із російської історії, напевно. Хоча, чесно кажучи, на мій погляд, він такий жалюгідний. Я впевнений, що, до речі, чи ти погодишся з тим... Росіянські царі усі жалюгідні? Я просто маю на увазі, що, от мені здається, колись в підручниках історії буде написано, що Путін – це той, хто розвалив Росію. От саме через його помилки, так, насправді. Так, воно так і є. Воно так і є. І він це відчуває. Думаєш, він це відчуває? Ну, тобто воно, ну, тобто це, навіть ця постанова Вагнера з маршем на Москву, це було неможливо. А це постанова, ти думаєш, була? Ну, там є Росгвардія, 2 мільйони, там, чи скільки, там, 1,2 мільйон. І щоб вони воювати стали? Тобто внутрішні війська. І проти кого не танками, воювати? З артилерією, з літаками, з... Ну так збивали літаки ці вагнери, всі йшли, ну, отак. Ну, тобто, вони проїхали дві області без боїв, взагалі. Ну, то засалі. Страшно ж, люди ж з боїв, якби вони не були, вийшли. Ну, я не умнічу, але був такий ксенофонт. Ага. Та ладно, не умнічай, жиж я. Написав, який написав Анабазіс. І його висновок був такий, що Персія належить тому, хто ризикне на її напасти. Ця імперія – це колос на глиняних ногах. Цей ядерний блеф, тобто я служив один у СГШ. Ти поясни людям, що це таке, бо не всі розуміють. Перший узел зв'язку Генерального штабу Вооружених сил Російської Федерації. Шпіон, як є, зразу видно. Тобто, йому підпорядковувалося, зараз це 14-й центр, йому підпорядковувалось 6 центрів в Москві, центр телефонний, телефонний-телеграфний, центр автоматизованих систем управління по 400, по 100, по 200, там, по 300, 6 центрів в Москві по різних будівлях і 6 частин узлів зв'язку в область.
Один з цих центрів – це центр управління системою «Периметр». Система «Периметр» – це ядерний запобіжник Російської імперії. Так. В цьому центрі під землею, там біля Чехова 6, ходить десь 400 людей на зміну, там, ну, мабуть, 200 зараз. І це от ці офіцери, прапорщики, жіночки та чоловіки, це вони вирішують, буде війна чи ні. Тобто, якщо прийде команда на... То там, там є командна ракета, яка управляється з цього. Тобто це аналітичний такий, це комп'ютер... Ти, ну, можеш це, російською пояснити, щоб було зрозуміше. Це комп'ютер, чоловічий комп'ютер. Ага. Тобто там сидять люди на дежурстві, які аналізують входящі дані, і в них є определенний алгоритм, по якому вони повинні зрозуміти, существує Москва і високе командування чи ні. А, от так. Или надо удар возмездия нанести, да? Да, это DevHand. Это DevHand тоже называется. Да. Или Hand. Вот это ты там служив? Я служил в управлении всего этого. Так ты у нас этот воин апокалипсиса выходит, да? Ну-ну. Погонщик собак апокалипсиса. Прекрасно, супер. Вот бойца заимели в сбройне силы, ну-ну. Так вот, ну, и эта штука, она так не работает, типа там Путин такой, опа, нет, то есть у него... Что такое ядерный чемоданчик? Ядерный чемоданчик – это аппарат связи. Угу. Он типа отдаст команду, там, ключи на старт, начать ядерную войну. Но она после этого не начнется. Дай бог. Ну, типа она после этого не начнется, потому что люди там, они там рядом живут, у них там домики у всех. И ты понимаешь, что туда тоже что-то прилетит? Ну, конечно. Они знают, что там в Америке, там, у них просто в частях, вот в каждой из этих частей, в каждой из них, вот так вот висит график пролета спутников. А, ясно. Они знают, что их видно. Ну, конечно. Они знают, что каждый из них, они просто ходят на, ну, это там, у них уровень психологической устойчивости А1. Да. И это ребята, они все знают, что, если что, Америка их просто в 19 примерно минут превратит просто в лужу раскаленного стекла. Ну, то есть это, ну, они прекрасно это понимают. Ну, то стоит только вот чуть-чуть громче вот это вот, и все. Тобто ти думаєш, що американці не вірять в ядерний блеф, коли Путіном постійно істерики про те, що да ми там в ядерну труху, ну, да, ну, але ти згадай, коли на повному серйозі кажуть, що вони хотіли по Україні 22-му році вдарити восени, восени, тактичну ядерну зброю, не ж, понятно. Ну, розумієте, ядерна війна, вона невигідна з точки зору західної демократії взагалі. Ну, логічно. Тобто ми втратимо, тобто ці люди, які допустять це, вони приречені політично. Угу. От цього вони не допустять. Тобто якщо одна, хоча б одна боєголовка впаде на якесь американське місто, там, условний Бостон. Ну, будь-куди там несуть. Да. То це, ну, тобто, мільйони жертв. Мільйони жертв, звісно, так. Да. І цього американське суспільство просто сотре цю партію, цього президента в порошок, на пожиттєво будуть з нього... Якщо буде кому що стирати, розумієш, в чому фішка. Ядерної війні переможців не буде. Система здержек та противоважили такі, така, що, ну, ну тобто, в Америці неможлив приход Путіна до влади. Побачимо. Ну, зараз Трамп виграє вибори, подивимося, як, наскільки ти правий. Я взагалі дуже вірю в американський народ, тому що, ну, тобто, вони неодноразово показували, що вони колективно мудріше, ніж там їх якісь лідери. Тьфу-тьфу-тьфу. І та підтримка, яку американський народ зараз, я волонтерів там багато часу, які звичайні американці присилають сюди допомогу, угу, будь-яку. Тобто, ну, взагалі нас підтримують народи.
різні люди. Люди. Не якісь там уряди. Уряди – це класно. Нас підтримують народи, і це, ну, я не вірив в це. Я поїхав 25-го чи 26-го. З Дніпра я жив в Дніпрі. Лютого ти маєш на увазі? Лютого, так, да, 22-го року. Я поїхав поїбати в Київ. Тобто, ну, я не вірив, що нас будуть підтримувати. Тобто, я поїхав поїбати. Але ні, що-то пішло не так. Ну, що, да. Що барахтаємо. Ну, дай Бог. Ладно, я радий твоїй вірі. В принципі, да, нам треба завжди згадувати, що взагалі-то нам ніхто нічого не должен. Ну. На секундочку. Ні за якими умовами і так далі. Про Сіббат. Давай все-таки ти розкажи, повертаючись до того, що та, а то ми так... Багато пафосу історичних відсилок. Ні, ну ми відволіклись на те, що типу, там люди, які вірять те, що Російська імперія впаде, ну це очевидно. Коротше, розкажи, будь ласка, з того, що можна, про свій підрозділ, хто там служить, як туди потрапити. Ну, потрапити, ну, про ваше завдання я не знаю, чи можна говорити. Потрапити, ну, побачити протоновську пошту. Ну, це вона тут, да, є, у нас тут, да, дивіться. Зараз я, ну, звернуся до громадян Росії за паспортом. Бо тут точно по-російськи можна. Да, гражданам Росії тільки по паспорту, які живуть в Україні. Ребята, у вас у всех там закончились давно справки, я это все прекрасно знаю. Вот. Также понятно, что где вы, кто вы все. Вы выбрали Украину сознательно. Я выбрал Украину сознательно. Все в моем подразделении выбрали Украину сознательно. Вы выбрали жить не в империи, вы выбрали жить в свободной стране. Свободная страна вам дала пристанище, работу, любимых людей. Ну, это как сбежать от мачехи, которая там вас бьет, к доброй соседке. И потом всю жизнь называть ее мамой. Там, я знаю такие случаи просто. В тяжелых семьях бывает такое, что там тетя какая-то, Аня, намного добрее, чем там алкоголические родители. Ну, время возвращать долг. Ваша мама истекает кровью. Вы нужны. У вас будут сразу легальные документы все. У вас будет легальное нахождение на территории Украины сразу. У вас будет военный билет, контракт, все медицинское обслуживание абсолютно точно так же, как у всех военнослужащих Сбройных сил. Это можно гарантировать сразу. Приходите служить в сибирский батальон. Принимаем с любой идеологией. Нам не важна ваша идеология. Самое главное, чтобы ваша главная, ну, у вас была одна единственная мысль, что вы хотите победа Украины. Не какой-то там либеральной победы, там еще что-то. А победа Украины. Победа Украины – это Крым, это границы государственные, верность украинской конституции. Если вы выбрали Украину ногами, пора бы уже ее выбрать и душой, что называется. А чи багато, до речі, тут людей за твоїми підводами, як ти, я думаю, ти багато знаєш насправді, це багато людей таких, які могли би потенційно от реально поповнити лави там сибірського батальйону, наприклад? Це про скільки людей? Сотні, десятки тисяч, там, сотні тисяч? Скільки це людей? Взагалі, завжди мені один російський революціонер сказав таку річ. Він сказав: завжди важко бути першим. Угу. Тобто цей крок зробити, перший крок. Тобто вломіть дубіну мінту. Це дуже, тобто других номерів багато. А от першим дуже важко бути. Так. І завжди треба
в собі, всередині, знайти сили зробити цей крок. Ну, мені простіше, я цей крок зробив там... 10 років тому ще. Ні, не 10. Ну, тобто, коли я побачив от це, я встав, я вхожу, і мене... От. Ну, ясно. Ну, ти прям, я тобі скажу, дуже далекоглядна людина тоді, якщо тобі вже тоді все стало зрозуміло. Ну, в мене там багато було друзів, бо я багато літератури, я там це бачив. Ну, тобто, це бачення теж не для всіх. Тобто, зараз, ну, треба воювати, ну, не можна відкупитися грошима чи відкупитися словами, коли потрібно сплачувати кров'ю. Ну, багато хто з твоїх колег, не колег, а точніше колишніх співгромадян, які навіть живуть в Україні, вони скажуть, окей, якщо Україна проіграє, то я просто далі поїду, да і все. Варіант? Ну, сорі за цинізм, але ж таке ж теж є. Ті люди, які не хочуть зараз воювати за Україну, будуть воювати за Росію, коли сюди заїдуть. Угу. От заїжджай, от як вони зробили з Донбасом і з Луганськом, угу, з усіми окупованими місцями, так буде, вони це... вигрібають цілком чоловіче населення, да, відселяють якось за Урал людей з окупованих територій, угу, під дахом того, що вони там роблять гуманітарну місію, заселяють сюди мотлох, і продовжують рух на запад. Да. Захід. 100%. Ну, вас очікується, якщо ви не будете воювати, то ви будете воювати з росіян. Ви скажете, а ми в Америку біжимо? Ну, по-перше, якщо зруйнується українська держава, то перше, що зробить Захід, це вони вирують ров і паркан поставлять. Тобто не встигнуть? На кордонах. Для Європи це буде гуманітарна катастрофа, якщо до них рване десятки мільйонів людей. Да. Це, ну, тобто для Європи буде це катастрофа, вони звикли до свого життя комфортного. Навіть при цьому, при цих арабських біженцях, які там рванули після Сирії. Угу. Це основний удар прийняла Турція. Тобто 2 мільйони тут. Вони не допустять цього. Вони скажуть, ну, хлопці, там, ну, якось... Порішайте там, може. Щось там. Да. До речі, хотів спитати, у вас всі баті тільки росіяни? Чи ні? Ну, якщо можна, я маю на увазі про там, національну приналежність. Не можна, не буду розкривати, але не тільки росіяни. Там, я маю на увазі громадяни України. Можуть до вас доєднатися, якщо захочуть, наприклад? Можуть, але... Ну, щоб що, да? Але щоб що, да? Можна просто піти... Ну, у вас є, ну, тобто... Ну, щодо українців, я, ну, тобто, якщо ви хочете йти в Сібат, ну... Може, така частина Збройних сил, ну так, окей. Ваша заявка буде розглянута. Да? Розглянута. Ну, ви можете просто піти в військкомат, там, ну, не військкомат. Окей. Ходіть, будь ласка, в рекрутингові центри як бригад. Угу. Тобто до вас, в принципі, бажано. Я не наполягаю на тому, що йдіть усі до мене, я такий крутий там. Ну. Ні. Ходіть до других бригад, якщо у вас там служать побратими. Там. Зараз в мене просто... тобто в 14-му, там, з 14-го по 19-й рік в мене є там ланка загиблих хлопців, яких я пам'ятаю, моїх там друзів. От я би... Ну, тобто ці всі українці. Uh-huh. Я б пішов би з ними служити, там, з тими, хто вижив. Uh-huh. Так? Але я не мог офіційно піти на службу, і тільки от, як з'явилась можливість піти до, на службу офіційно в Сібат, то я одразу підписав контракт. Тобто
Ніякої там думки не було. А чому саме сибірський, до речі, хотів уточнити на кінці, тому що все-таки бажано, щоб до вас ще вони із Сибірі приходили, тих, хто родом чубаєте. Ну, нас приходило багато людей виключно з Сибіру, ага. Не тільки етнічних представників корінних народів, але ну, там росіяни, які там жили в Сибіру. Ну, тобто, Сибір – це ж було місто заслання, це така Австралія російська. Угу. І, ну, тобто, знову повертаюся до сибірської незалежності. Хлопці, у вас є все просто, у вас все є просто. Нафта, газ. Ліс там, що та хочеш. Ліс, ріки, тобто, вода там є. Там є, там, дичина є всяка, ну, тобто, там, тварини. Угу. Там є ці, ну, тобто, алмази, в яку є алмази. Ну, тобто, зробіть з цього Південну Африку. У вас там алмазів там, ну, стільки, що ви можете, ну, спокійно все собі купити. Там, Китай, прикупити собі частину Китаю просто. Монголію там. Та, ну, навіщо вам Москва? Тобто, ну, ви можете все це мати самі. Дай Бог, щоб тебе почули. І особливо. Такі люди приходять, які поділяють цю думку, вони отримують знання, вони отримують досвід. Угу. І вони можуть далі піти, поділитися цим досвідом з діаспорою. Ну, то, наприклад, от, захоплений Кавказ. Так? Угу. Це ж черкеси. Ну, колись були, так. У черкесів є дуже впливова діаспора. Десь тобто, 5 мільйонів людей в Туреччині. В Ізраїлі, в Туреччині, в Сполучених Штатах, в Єгипті теж були черкеси. Тобто Мамлюк Бейбарс – це ж черкес. Останнє питання. Тобто, умовно кажучи, все-таки для потрапляння в ваш підрозділ бажано, щоб ви були або росіянином, або представником ну, там, якогось чималого російського народу, чи, наприклад, якогось з пострадянських, прости господи. Будь-який паспорт. Це не суть важливо. Будь-який. Угу. Паспорт не важливий. Важливо те, щоб ви поділяли цю думку перемоги Україні. Тобто державний суверенітет України. Угу, угу. Тобто ніякої ідеології. Не правий, не лівий. Ну, зрозуміло. Тобто, ну, нікуди. Коротше, класно, щоб до вас прийшли фіни якісь, наприклад, і сказали, хлопці, make Сибір great again. Ми ж туди прийшли. Пора возвращати своє, як фіно-угорських народів. Хакапелі. Да. Так що це окремо, якщо хтось там нас раптом з фіні подивиться. Хакапелі але... – це гасло этих. Хакапеліта. Коніця Густава... Маннергейма. Ні. А шведський ти маєш навіть? Густава Адольфа. А, тут ти маєш навіть шведський? Да, шведський. Ті... А, ну, ну шведська армія. Ні, це фінська кіннота. Шведської армії, так. Хакапелі, це руби їх. А, я понял. Це ще той там. Дякую дуже за розмову. Ну, тому, друзі, ще раз нагадую, цей імейл, який висить, якщо ви росіянин, чи вас це зацікавило, все-таки, навіть якщо ви українець, я вас все одно закликаю написати, а раптом, вдруг у вас дідушка із Сибірі. Може таке бути? Може. А, причому дідушка із України. Ну, таке теж було, справді. Пан Рустам Н, називаємо це так, представник сибірської воїн, сибірського батальйону. Дякую дуже за розмову. Хай вашого підрозділу завжди буде без втрат і успішні тільки виконані завдання. Дякую, що дивилися. Дякую.